І ще одна брехня від російських ЗМІ. Мало не в кожному випуску новин на телеканалах торочать про те, що радикали із заходу України, яких вони називають бандерівцями, озброєні і небезпечні, а у Львові вбивають за російську мову. Чи вірять українці зі сходу в російську пропаганду і хто таки насправді бандерівці, з'ясовували наші кореспонденти. Ці кадри зняли російські журналісти 2 місяці тому на відео масові заворушення у Харкові. За словами кореспондентів, радикали кидають у мирних проросійських активістів димові шашки і розпилюють сльозогінний газ. І зараз Восточна Україна вынуждена реально бороться з желающими окупировать ее пришельцами из более западных областей страны. Как результат – стрельба, кровь и страх. А це російський ведучий Дмитро Кисельов в ефірі телеканалу «Росія-1» розповідає, які безчинства бандерівці творять в Україні. Бандерівці включились в начавшийся на Україні переділ собственності. Банки, заводи, підприємства, великі і маленькі, підгрібають під себе все. Сволочі, сволочі, бандери, сволочі! Їх треба уничтожати бандерам! Одесит В'ячеслав Мозер спокійно ходить по Львову. Тут у нього пересадка на літак, летить до Німеччини. До рейсу вирішив прогулятися серед страшних бандерівців. Скільки я звертався, спрашував, як пройти. Язикових проблем тут в Львові немає ніяких. Наталія Загальська з Херсона сміється над російською пропагандою про бандерівців, які б'ють за російську мову. Ніяких притіснень, ніяких от цих... ерундитой, которые говорят по телевидению, по российским каналам, ничего это не существует. 87-річна Катерина Кульовиць у юності була зв'язковою одного з бандерівців. Бабуся запевняє, вони просто захищали свою землю. Вони були патріоти, тому що якби він не був патріот, він би був не пішов, бо він знав, що він йде, або верне, або ні. Маємо ескалацію пропагандистського впливу з боку Росії, коли необхідно чимось пояснити свої агресивні дії, позицію Росії по відношенню до України. Чому ми не визнаємо події, які були на Майдані, які визнає цілий світ, які підтримує цілий світ? Тобто аргументів немає, тому використовується поняття «бандерівець», «фашист». Тому жахіття про загарбників-бандерівців ще не скоро зникнуть з російських телеекранів. І влада має пояснювати, хто вони насправді. Ольга Рицар, Христина Гашенко, Юрій Голубинка. Новини телеканал «Інтер», Львів.